Як працювати в Google Class? Коли ви приєдналися до класу, ви бачите ось таку вкладку «Потік», «Завдання» і «Люди». Натискаємо на «Завдання». І перед нами перелік тих видів роботи, які будемо виконувати. Наприклад, ось відеоурок. Так? Розгортаємо відеоурок, тиснемо «Переглянути завдання». Читаємо уважно, що нам потрібно зробити. Подивитися відеоурок. У робочому зошиті зробити всі записи, що пропонує вчитель. Виконати домашнє завдання. І зробити фото або відео, фото вашої роботи. Натискаємо на відеоурок. Натискаємо, переглядаємо його. Далі, в робочому зошиті виконуємо завдання і нам необхідно здати роботу. Що ми робимо? Натискаємо «Додати або створити». Шукаємо файл, цю фотографію, так, яку ми робили. Дістаємо її. Ну, наприклад, ось вона у мене в папці буде. Так, шукаю зараз свою папку із виконаними завданнями. Наприклад, ось мова 8 клас. Ось моя вправа виконана. Натискаю її «Завантажити». Далі обов'язково тисну кнопочку «Завантажити», чекаю кілька секунд і моя робота завантажена. Тепер натискаємо «Здати» і ще раз «Здати». Так, ми бачимо «Здано», так, і ваше завдання виконано. Знову повертаємось на головну сторінку, на завдання, і дивимось, як працюємо з наступним завданням. Далі в нас є тести. Розгортаємо переглянуте завдання, уважно читаємо, виконати тести, зробити скріншот чи фото вашої роботи. Так, ви це вмієте і успішно вже виконували, тому переходимо до тестів. Бачимо кілька запитань, виконуємо тести, робимо собі скріншот в папку. І наступна така ж сама дія. Ви звертаєтесь сюди в куточок, де ось ваша робота, тиснете «Додати або створити», «Файл». Знову шукаєте на своєму робочому столі або пристрої. Ось, наприклад, оці тести я виконала. Далі «Завантажити». Чекаємо кілька секунд, щоб побачити, що воно завантажилось. Тиснемо «Здати». І ось такі дві роботи ви вже здали. Якщо ви переконалися в тому, що ось тут написано «здано», більше нікуди ці роботи надсилати не потрібно. Тому що я, зараз я вам покажу, бачу наступну картинку. Дивіться, що ось Ірина Маранська вже здала тести, вже здала відеоурок і виконала вхідне тестування. Так? Тому я відкриваю ваше завдання і перевіряю. Переглядаю, якщо все добре, виставляю оцінку, і ви її пізніше можете побачити. Якщо потрібно щось допрацювати, пишу коментарі, і ви теж їх побачите в своєму класі. Я вам дякую за увагу і бажаю легко опанувати Google Class і отримувати задоволення від навчання. До зустрічі!